Мочене сало, яке зникає зі столу першим. Простий рецепт, який забезпечує максимальну безпеку продукту і дозволяє запастися таким салом на запас. Всім привіт! Ви на каналі Домашній запас. Ділюсь рецептом. Щоб зробити мочене сало повністю безпечним, його потрібно вимочувати щонайменше 3 тижні. Це пов'язано з тим, що щільна структура жиру і товсті шматки просочуються сіллю набагато повільніше, ніж м'ясо. Тривале перебування у міцному соляному розчині виключає розвиток хвороботворних мікроорганізмів і робить продукт абсолютно безпечним. За 21 день із сала повністю витягується зайва рідина, що забезпечує його тривале зберігання. Тому я вимочую сало лише за цією технологією. Підготував трохи більше 1 кілограму м'ясистої свинячої грудинки. Взяв звичайну кухонну сіль без добавок із розрахунку 100 грамів на 1 літр води. Можна використати і 150 грамів, але тоді м'ясо вийде сильно пересолене, на відміну від сала. Я знайшов золоту середину, щоб сало добре просолилося і м'ясо не пересолилося. Додав 200 грамів солі у 2 літри води, довів до кипіння і залишив остуджуватися. Сіль має повністю розчинитися. Після остигання залив їм грудинку і придавив тарілкою, щоб вона була повністю вкрита соленим розчином. Ставлю в холодильник і забуваю на 3 дні. 3 дні минуло. Дивіться, як змінився колір соляного розчину. Його потрібно вилити та підготувати новий із такою ж кількістю солі. Заливаю та ставлю в холодильник на 7 днів. За тиждень все повторюється по колу. Зливаю старий соляний розчин та заливаю новим на тиждень. На 18-й день готую свіжий соляний розчин із спеціями. 1 лавровий лист, близько 6 горошин запашного перцю, 2 зубчики часнику, чорний перець та коріандр горошком по 2 грами. Завалялася суха петрушка, вирішив додати 2 грами. Обов'язково 1 гілочку свіжого кропу. Кип'ячу 2 літри води, додаю 200 грамів солі і всі спеції. Доводжу до кипіння та варю на невеликому вогні 10 хвилин. Вимикаю вогонь, накриваю кришкою та залишаю до повного остигання. За цей час маринад настоїться. Зливаю останній соляний розчин і заливаю сало через сито маринадом. Також накриваю тарілкою та ставлю в холодильник на 4 дні. 21 день минув. Дістаю грудинку і викладаю на деко. Так зручніше. Подрібнюю 100 грамів часнику. Краще натерти на дрібній терці. Добре обмазую часником все сало. Додаю чайну ложку із гіркою чорного меленого перцю. Добре змащую і ставлю в холодильник на добу. Як результат, ось таке мочене сало вийшло. Воно не тільки дуже смачне, а й цілком безпечне. М'ясо не пересолене, а це найголовніше. Сало повністю просолилося. На першому ж застіллі тарілка швидко спорожніла, довелося підрізати ще. Зберігати можна у морозилці довгий час, але в нашій родині воно з'їдається за тиждень. Якщо відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви робите мочене сало. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато смачних заготовок. Всім добра і миру!